Друзі, всім привіт! Продовжую цикл відео про наших українських парфюмерів. І сьогодні черга дійшла до Майкла Бутса. Майкл Бутс у нас учень Ксандри Осєніної. Я мало що знаю про цього майстра, але сьогодні нарешті познайомлюся з його 14 ароматами. Сподіваюся, що знайду для себе щось цікаве, хоча я навіть вже боюся про це говорити, бо кожен раз обов'язково щось для себе я нанюхаю і хочу знову якийсь аромат в свою колекцію. Хотілки збільшуються і збільшуються, вішліст просто вже тріщить по швах, але нічого не поробиш. Значить, починаємо. Дивіться, такі класні коробочки з семплами приходять від Майкла Бутса. Ось такі, дуже класні. В такому оливковому зеленому кольорі, хакі. І тут вміщається по 5 семплів. Чомусь в одному було тільки 4. Можливо, всього 14 ароматів у бренда. Давайте будемо починати з першого аромату, який мені попався під руку, який називається у нас, ще би я то все прочитала, Барон МДЖ. А ну, прочитай, Таня, ти в окулярах. Барон? Ну, чи Байрон? Ні, Барон. Байрон чи Барон? Барон МДЖ. Назву я підпишу, дівчата, через те, що ну, якби перший раз бачу назву і прочитала, як прочитала. Давайте його бренд отакий. Я не сказала, що це бренд отакий. Я перепрошую, бренд називається отакий. І класна, до речі, назва. Я давно вже на це звернула увагу. Колись бачила інтерв'ю у Юри на каналі Ukrainian Fragrance. І там бачила якраз Майкла Бутса. І так своєрідно познайомилася з тим майстром. Тепер познайомлюся з його витворами. Так, перший аромат наносимо на блотер. І що це в нас таке? Тут немає кришечки. Так? О, це одразу можу сказати, що це не моє. Це натуралістична квітковість з індолом. Конопельки. Для мене це тяжка історія наразі. О, вже красиво! Уже зовсім інакше. Ну, спочатку. Боже, як тепер гарно! Це щось таке цікаве. Ти кажеш конопельки, я от не дуже в тому розуміюся. Я читаю. А ти зайшла, може, на сайт? Я знайшла, так. Так, значить, виходить, от такі мають, тобто Майкл Бутс має свій сайт, на якому є аромати, так. Ціни, є всякі, так. Я пам'ятаю, всякі є розміри і формати, угу. Так, там є і маленькі пробники. Я от від дівчат чула, що там абсолютно різні є формати, і можна собі принаймні познайомитися. Так, це дуже круто. Аромат дуже змінюється. Зараз, от тепер понюхай тепер, він ще змінився. І мені прям, я не знаю, що сказати. Це цікава травність, незвична, і вона реалістично дуже пахне чимось. Шкіряна. Шкіряна. І шкіра така тваринна. Тваринна прям шкіра. Тобто тваринна. Це не ця шкіра вичинена, це не одяг. А та така так, це дика. Якась така, да. Тваринна шкіра, тобто тваринні ноти в цьому ароматі превалюють. Мускус. Угу. Мускус. Це дійсно мускус. Це капець. Це щось таке цікаве. Ні, ну класний аромат. Класний в смислі чого? В смислі, що він цікавий для мене. Це не мій варіант аромата. Я таке носити не можу. Для мене це піднебесна ніша. От так би я сказала. Тобто для мене це складна мені історія. Він дуже маскулінний. Так, він маскулінний і він ну, небезпечно. Може бути реакція на цей парфюм від оточуючих. Мені хоча, здається. Хоча з іншого боку я собі уявляю жінку в джинсах і білій сорочці. Якусь блондинку. Хіба дуже отаку стрижену коротку з якоюсь чолкою стоячою такою хахалком, таким модну, ні, стильну. Ні, навпаки, на контрасті. Тонка, ніжна дівчина із таким потужним, серйозно? Тобто з таким стержнем.
Я от на тонких і ніжних такого взагалі не. Я чую, така жінка, вона має красиві аксесуари, красивий дорогий годинник. Вона просто вдіта, але це дорога жінка. Ну це занадто, розумієш? А тут я бачу на контрасті все ж таки. Ну, тому, але що... така тонка не дозволить собі такий парфюм. О, ці тонкі з таким характером, так. Да? Да. Ну, є знаю. Такі жорсткі, дівчатки, оце для них. Ну бачиш, ну хіба, знаєш... Ну хіба може, я собі можу уявити таку... Така дика сексуальність, тому що в ньому є оця така... Ну ти вважаєш, що цей аромат пасує такій жінці? Це дуже невелика кількість. Ні, такі жінки, просто... які можуть собі на себе нанести. Ну хай буде, вона може надіти цей парфюм, а чи цей парфюм пасує такій жінці? В загальному ні, в загальному це більш для чоловічої історії. Ну от, я ж кажу, для мене, от, кому він пасує? Саме сміливим, як ти кажеш, але тим не менше зовні, які показуються. Тобто вона сміливо має стрижку, вона сміливо вдягається, хоча і досить класично, і стримано, можливо, та біла футболка, голубі джинси. Але тим не менше, азерний має чоловічий, можливо, такий більш характер, чоловічу стрижку. Ну, от якось так я бачу. Ну, ще понюхай, ну він цікавий. Просто... Хочеться його постійно нюхати, не хочеться його відпускати, але от тільки так. Нюхати, тільки нюхати. Так. Поки що тільки нюхати. Можливо, ще не доросла я до таких запахів. Наступний аромат називається Standing Out, наскільки я прочитала. Я без окулярів трохи погано бачу, всі назви будуть підписані обов'язково, це просто необхідно. Так, наношу аромат Standing Out. Так як я ще читаю, дуже гарно англійською мовою. Ух ти, це взагалі супер. Це різко, це трошки одеколонисто. А, і пішла зразу солодкість. Треба тобі одразу давати його слухати. І зразу якась солодкувата травність. Або не ролі, або... Не ролі. Це точно, це не ролі пахне так. Така зелена, білоквітковість. Бергамот пишуть. Бергамот. А можна нам не дивитися в піраміду? Мені точніше, щоб не підказувати. Ну не дивись, ну, але не ролі там пахнуть. Ну можливо це є... Це от бергамот. Я ж кажу, одеколоністість та така, не ролі дають такого. І гірчинка. Гірчинка, а вже теплий гальбан. Пішов теплий запах. Солодкий. Боже, що ж це таке? Якась і бальзамічність, така типу от мазі якісь аптечні. Така жирність, знаєш, бувають такі жирні аптечні мазі на травах. Ми такі спеціалісти по аптечних травах і аптечних мазях. Але такий специфічний запах. І він небезпечний теж, цей запах. Це красивий, цікавий авторський запах, але я б не вдягнула такий парфюм. А мені це би пішов. Я б таки могла носити. Ну ти даєш, нічого собі. Він дуже одразу змінився. Він одразу був перше, не роль його свіжа, гостре, одеколонистий, і моментально став солодкувато якимось таким амброво-бальзамічним, складним. Це ж треба таке придумати. І перчик спочатку такий. І перець, і якийсь, і теж шкірочка ніби якась така, ніби і шкіряне щось є. Ну, він також для мене тваринно пахне. Я не знаю, чимось таким... Тваринним з травністю. Цікавою. Ну, і ще понюхаємо. Ну, я не знаю, про що це аромат. Я не можу сказати, які тут є компоненти, бо це дуже складно. Не, тут написано багато, але... Ну, почитай. Ну, от цікаво. Бергамот, гальбану, рожевий перець, неролі. Магнолі. Неролі. А, точно. Неролі. Я сказала, воно є. Не побачила. Воно є. Магнолія, іланг-іланг. Іланговий чуюх, туброза, полин, нагармота, пачулі, ром, тютюн, замша, деревина, мусорси. Замша. Я кажу, що там щось є шкіряне. Угу. І пачулі дійсно є, і така тваринність є в того аромату все ж таки. Така цікава піраміда. Так. Це треба мати ого-го мозги, щоб таке придумати. Ну чесно. Вразив. Мене аромат вразив, бо я такого не слухала, не чула ніколи. Це дійсно нішеве звучання. Це не люкс аж ніяк, ніяким боком. Ну, браво, гарна, цікава композиція. Так, наступний аромат. Ой. Так, наступний у нас називається Outfit. Outfit, я прочитала з першого разу. Знайоме слово.
Так. Тут уже так більш легко, прозоро, дзвінко на старті, але все ж таки тут одразу є тваринна нота. В нього, можливо, ця така червона лінія всіх ароматів, нитка. Всіх ароматів, вони побудовані на якихось дуже тваринних таких відтінках. Мускусні шкіра, індольність. Я тобі кажу, там одразу воно є. А індольність нам що можуть давати? Якісь дуже запашні квіти. Така. Не є таке чисте звучання. Там щось є отаке. Якась собачка там порилась. Але прикольно. Мені не собачка, мені якісь коні. Якась от такі спрілі, спотівші коні. Ну, от скоріше. Правда? Не собачки ніякі. Ні. От. Ну, таке щось. Але ну, теж цікаво. Цікаво. Аромат хорошого такого рівня. Скоріше, це конюшенка. Да. Рівень тут. Але є якась дзвінка травна нота. З самого початку, да, от таке? І вона часом, знаєш, нюхаєшся перше, здається, що тільки самі коні. А потім раз, і там квіточки. Відчуваються квіточки, і дзвінкість якась, і свіжість, і сочна травність. Можливо, ну от все, коника вивели з конюшні погуляти. І пасеться собі. Гарний, класний аромат, нам теж сподобався. Наступний аромат. Ми просто так молодці, так швиденько взялись до роботи. Наступний аромат називається Мій фужер, так? Може, якийсь фужерний парфюм? Щось я так підозрюю, що тут буде... Не думаю, що почерк... про склянку. Почерк майстра. Так, тут завжди є цей от відтінок, але обігрується він кругом по-різному. Мошка полетіла. Весна, мошка полетіла. А лаванди тут нема? Є. Є лаванда. Абсолютно, так. Ну, навіть абсолютно. Ой, потім. Так, потім. А потім красиво? Ні, тепер чую от сіно-сіно. Сіно-сіно? Угу. Трошки підпрівши чуть-чуть. Я ж кажу, мені отут все кругом оце от є. Коники. Ну, тут вже ні. Тут а от далі вже понюхайся. Оце лаванда, але воно якесь все рівно. Для мене, от, можливо, повпливали попередні аромати. От тематика одна та сама. Ну, це теж поле, але трошки вже інше. Тут вже без коней, без тварин. Мені без шкіри, але... А що це таке? Там таке тепленьке. Тепленьке з'являється. Деревина. Ти всі ноти прочитала, що зараз там ще є? Бергамот, юзу. Лаванда Абсолют, чорнобривці, сіно, смоли, мох, деревина, мускуси. Тут смоли чуються і оці чорнобривці. Оця травність цікава. Вони ж такі запашні, ті чорнобривці, як згадаю, осінню. Але все ж таки я чую там якусь шкірку. Я чую шкірку все рівно. Не знаю, її там нема, але я її чомусь там чую. Якщо ти це чуєш, значить... Для мене положили індивідуально. Ну, цей мене не так сильно вразив, як попередній, але такий, він більш затишний, якийсь спокійний, носибельний, так, він уже такий більше на широкого користувача, широке коло користувачів. Так, наступний аромат називається у нас Regardless, такі складні назви. Ну, перші склади то нагадують мені щось з французької мови, але це не по-французьки написано. Наношу аромат. Таня шукає у нас. Не бачу. Тут уже підказки не буде. Можливо, це такий, що нема на сайті. Може, це з нових. Можливо. Свіжий, травний і знов шкіра. Я не знаю, от цікаво почитати про цей бренд. А, ні, є. Є? Угу. Нюхай. Давай спочатку я понюхаю. Так. От він для тебе теплий чи свіжий? Свіжий. Спочатку свіжий, але потім от
підпрівша трава. Угу. Травність є в ньому. Травність цікава є. І знов таки, це не свіжа трава, вона якась підпрівша. Так, полежала, така, скосив так, траву, поклав на сонечко десь. Вона трошки так підвяла і вже починає пріти. Угу. Не чуєш там шкірності, шкіряності? Ні. Хоча є. Ой, яка бальзамічність така аптечна, Таня. Мені, як завжди, почули от то, що я чую. А бачиш, мені ця аптечна завжди бальзамічність нагадує оцю, ну, не хочу порівнювати з тою мазю Вишневського. Ну, я не знаю мазю Вишневського. Я просто пам'ятаю, я стикалася, колись були такі часи, що от прийшлося нею лікуватися. Не мені, а от родичу. Ох-хо-хо. Я ж кажу. Так. Це вона мені чуть-чуть віддає. Озонові ноти, гальбану, квіти, рожевий перець, ладан, шкіра, пачулі, рожеве шкіра. Дерево, деревина хіноки, мускуса. І ладан. Бачиш, шкіра, ладан. Димнуватість така є, прохолодна. Не знаю, мені вона прохолодна. Тут нема такого теплого диму, горящого вогню. Тут така димність, така специфічна, пахнюча така. Мені таке кінець літа похмуре, коли дощі тривалий час ідуть, і оця скошена трава лежить, пріє. Ну, погодься, що скошена трава, вона має запах, але вона яскрава настільки аж так не пахне. Ну, це не свіжа скошена трава. Ну, я ж кажу, навіть так. Пріла. Ну, вона все рівно, нахилишся над нею, ти почуєш запах. Так, так, щоб так. Вона так бояла, ну я тут ці бальзамічно-аптечні ноти. І тут кругом є шкіра. Стопудово це концепція якась бренда. Треба потім почитати. Так, один ми закінчили. Переходимо до наступного. Отакі. Наступного боксика. Так, аромат називається Inside Out. А його не було? Ми Inside Out ще не пробували? Ні. Ми не пробували ще Inside Out. Наносимо обережно. Так, Inside Out. О, це солоденьке. Зразу нюхай, бо воно так змінюється швиденько. Це таке вже більш жіночніше, так. Більш вечірнє, можливо. Але шкірка мені тут починає. Ні, ж кажу, тут і шкірка зразу пішла. Але спочатку така фруктовість, навіть тропічна якась. Ваніль, ну і шкіра, да, тут шкіра. І вона, мені здається, ближче до бази вона буде ще така більш масивна. Вже вона пішла, ця шкіра, і ця композиція наразі мені більше за все подобається. Мені така теж вона подобається. Жіночна така більш, знаєш, я б вже спокійно таке на себе вдягнула. А дивись, що тут понута. Свіжа зелень, легкі квіти, ладан, полин, курага. Карамель. Оце курага, не пану, це солодкий. І карамель. І карамель. Замша, гваяк, деревина, мускуси. Ну, деревина, чути. А шкіри не було там? Замша. Ха, як ми розкусили їх, дивися. Ні, тут класно, тут навіть щось таке лактонне появилося. Точно, лактонність є. Знаєш, як така солодка солонуватість. І вершковість чуть-чуть. Угу. Да? Є таке щось прикольне. Цікаво було поносити. Угу. А на яку пору, як ти думаєш? Осінь. Угу. Думаю, осінь. Якось... Саме красивіше там буде осінь. І по настрою він якийсь такий. Класний аромат. Ха-ха. Нам сподобався останній вдвох. Переходимо до наступного. Так, наступний називається... Helping Hemp. Я читаю, дівчата, так, як я можу. Вибачайте, англійська не моя мова, яку я вчила з самого дитинства. Прочитала, як написано. Helping Hemp. Інтересно, Hemp, що це означає? Як це перекладається? Helping, це щось про допомогу? Я така сама. Помогіть! Навчення мови, які... Helping, це про допомогу? Ой, класний! Я Боже, яка піраміду. Красота! Що угу. Це? Яка мені свіжа. Цитрусовість з зеленю. Так, з зеленю. Просто вау! Цікаво, на що воно розкроється.
чим воно стане. Так. Правда, яке гарне. А марихуанки там немає? Є, щось таке є. Ти знаєш, я не сильно в тому розуміюся, але я відтіночок такий ти є. Ти бачиш, я почала розрізняти коноплю. Таня, признавайся. Де ти то чула? В ароматах. В ароматах. Фіндукаш перший, де от я почула. А я там не дуже чую. Вона для мене там якась суха, можливо, та конопля. Отут вона свіжа, напевно. Акорд конопель, зелений акорд, шафран, шкіра, дим, пачулі, деревина, мускула. Виявляється, мені подобається коноплі. А дай я пошукаю пачулі. Ну, пачулі це нічого дивного. Кажуть, що вони щось, це не з коноплею вони якоїсь одної, одного сімейства, чи з кропивою, з чимось, коротше, з чимось то одного сімейства. Родичі пачулі. Я от просто забула, що. А дивися, теж база в них така схожа. Кругленька така, так? Кругленька, шкіряна, солодкувата, слонувата. Так. Спочатку яскравий акорд, який відрізняє аромати між собою. Цікаво, наскільки довго він буде цей перший акорд сидіти на шкірі. Ну, ти бачиш, мені здається, недовго. Мені здається, він моментально такого раз зачепив за ноздрі і втік, гад. Якщо би трошки довше. Ну, бачиш, треба. Але знаєш. Дивися, от я, наприклад, не знаю, як пахне конопля, яку курять, так, наприклад. Я не можу сказати. І я от так втішилася, що мені так подобається. Надушуся тим ароматом, а люди ж то є досвідчені. Ну, тобі ж видно, що ти не курець конопель. Може, я так замаскірувалась. Може, я так втягнулася, вже ж і не видно. Ні, це круто. Мені подобається. Ну, така цікава травня все-таки в тих конопель. Це дуже цікава нота. Смілива нота, смілива знов-таки. Як я ніколи в житті практично не була знайома з тим, то я би не чепила і пішла, розумієш, оце ж. Отбрось предрассудки. Ага, ну так. Тряхні старіною. Дозволь собі носити те, що хочеш. Окей. Так, наступний аромат. After All. After All, скоріше за все. Я, напевно, правильно прочитала. Дай Боже. Якщо неправильно, то зможеш підписати. Кислота. Чого ж я тобі не дала? Треба було зразу. Якась така кислота. Нижче там я набризкала його. Нижче. Якась така кисла нота. Сочна. На фоні шкіри. Що це таке кисле може бути? Ой-ой-ой! Що це таке цікаве? Дим, якийсь дуже запашний, цікавий дим. Да, тут димом пахне. Можливо, ладан. Не знаю, мені здається. Ну і знов-таки фірмова шкіра. Але гарний аромат. Спочатку він, знаєш, з розряду таких для мене був навіть не дуже приємних. Початок дивний був. Мені навіть рибою копченою запахло. Спочатку. Якась копчена риба. Схоже, як дрова готується для того, щоб коптити. Я ж кажу, щось якесь копчене там. Можливо, там якісь вишнево-сливові дрова. Може. Чекай, як називається він? Ну що, Ані, копчена риба? Як називається? After All. All. Ну, але я прочитала All. Сподіваюся, що це правильно. Такий він цікавенький ароматик. От воно. Цитруси, сухофрукти, алкоголь, ладан, смоли, дим, листя томату, рожеве дерево, амбра, мускуси. Листя томату? Вибачте, я там не чую. Ні. Зовсім. Амбра – так, смоли – так. Дим, а дим? Там що, там писало щось про дим? Так, дим. Дим прям, дим, так? Дим, смоли, так, ладан. І ладан. Ну, і сухофрукти, бачиш? А сухофрукти ж можуть бути копчені такі, сухофрукти, типу чорнослива. Так, вони, напевно, вони і дають. Сухофрукти з димом і дають оце відчуття цікавий копченості. Відтінок. Ні, прикольний, так. Прикольний. Ну, знов-таки, ну, вдягнути не знаю. Хоча зараз уже він цілком так попахує тими сухофруктами більше. Ну, бачиш, тут в ньому більше глибини і теплоти, і фруктів пішло. А оце вже, до речі, зимово-осінній. Так, так, так. Такий на холод уже, прям на листопад. Камін. Ага.
Ні, досить приємний. Ти знаєш, розкривається. Камін Глінтвейн. Так, розкривається офігенно аромати, правда? Класно розкриваються аромати. Так, наступний аромат, це вже у нас 9-й парфюм. Так, Альтер Его. Бачимо, тут смількав. Так, він не буде підглядувати. О, класно. На, зразу. Ну, початки тут, звичайно, тут просто вах-вах-вах. Кожен аромат. А що, знову цитруси? І солодкі якісь притомні. Так, да, щось. Солодкі цитруси. А може це не цитруси? Ну, щось цікаве, сочне таке. Може, який персик? Персик або теж курага якась, щось таке, або абрикоси. Так, зараз пошукаю. А, персик, точно, якась навіть пудровість, якась... Пудровість навіть якась тут є. Угу. Ні, таке цитруси, цитруси, сухофрукти, алкоголь. Сухофрукти, я казала, що сухофрукти. Ага. Алкоголь, ладан. А, почекай, я не то читаю, я читаю... Я думала, ви вгадали. Альтер Его. Альтер Его. Не туди. Вот. Альдегіди. Альдегіди. Альдегіди, ладан, цитруси, чорний перець, легкі квіти, пачулі, рідкісна деревина і мускуси. Ну, а де тут тоді? А де мої персики? Де там цитруси сочні? А що спочатку дало це свіже? Це альдегіди? Напевно, ті іскорки такі свіжі. Але зараз він вже трошки змінився. Ну, знов таки, є цікава зелень, як для мене. Якась спеціївість. Шкіри тут я поки що не чую. Її тут і немає. Ну от, значить, бачиш, не кругом тут є шкіра. І тваринні такі аспекти. Може далі щось там попре? Цілющі трави. Цілющі, чуєш? Угу. Типа аптечних трав? Щось таке. Для мене це вже така більш... Все ж таки він для мене якийсь пудровий, не знаю. Якийсь пудрово-квітковий. І чую я тут з квітів, типа от, ну, таких білих квітів. Не троянди ніякі, ні іріси, а щось квіткове, але не багато квітів. Угу. Квіти зелені, типа жасміна щось, ну, таке ж все там чую. Симпатичний такий, але цікаво. Щось він тут не так сильно яскравий, може я мало бризнула? Досить, досить. Ми просто вже так, стільки... Ми занюхались трошки, занюхались. Так, закінчили другу коробочку, переходимо до третьої. О, я думала тут 5, тут їх всього 3. Тому? Якось я порахувала їх неправильно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Правильно. І 3, то буде 12 штук. Я щось думала, що у нас їх буде аж 14. Mm-hmm. Так, ми носимо наступний аромат, який називається «Отакі парфумс». By Michael Boots. Ну, просто така назва, яка співпадає з назвою бренду. Наносимо. Іменний такий аромат, виходить. Імені бренду. Ох, складно. То все складно. А це цікавіший. Деревний. Він яскравіший. Тут якась інакша зовсім зелень. А деревину ти не чуєш тут теж? Деревину, ромовість якусь. Угу. Солодку. Алкогольність. Так, є, солодку якусь деревину. Ром от якийсь. Чує. Він зовсім от, в тих якось більш-менш схожі. Цей, а це першими акордами відрізняється. Немає, а це зразу солодкий. Табачність. Правда? Табачність якась є. Класний. Але табак не, от, не, див, не сігарети, які так дивлять, а от саме табак сирий або як це, сирий, свіжий. Як правильно може сказати. Сигари? Може сигари, ти знаєш, що може бути. Листя. Прикольне. Але я тут не знайшла листя його. Таба... Не, тютюну. Листя тютюну. Ой, такий він... Ой, тут він стає, тобі не чути, типу, згущенки якоїсь. От зараз прикол. Він якийсь стає гурмансько-солодкуватий. Угу. Із димністю. Ой, він дуже цікавий. Правда? Угу. Ну це вже розкривається просто фантастика. Від такого чогось до солодкої гурманіки. І що, не розкрився більше? Ні, поки що. Поки що застряг, так? А це, напевно, що деревина якась. Солодка деревина і там тютюн. І щось солодке, там типу карамельно щось є. Там, ну як на мій погляд. Або згущенка. Або згущенка, щось таке. Там нема нот. Тут немає взагалі цього аромата, не бачу. Ну, симпатичний. Ти знаєш, такий... Цікавий. Я взагалі, чесно кажучи, приємно вражена.
тим брендом. Мені сподобались аромати. Дуже цікавий аромат. Ну от, блін, так шкода, що так мало часу. Да? Хотілося б порознюхувати, походити, як вдома. От ти сюди, наприклад, набризкла на блоттери, ходиш по хаті, нюхаєш ті парфюми на себе. Ти можеш хоч день виділити на один. На один розносити його дійсно. Ну нічого. Ну, не проблема, можна й замовити. Так. Наступний аромат це Plum Bar. Plum Bar. Сливовий бар, так, виходить? Плюм – це сливка. Ти вже знаєш декілька слів англійської. Я ж Duolingo, може, собі скачала, як ви собі думаєте. 150 уроків по 3 хвилини. А бар – це бар? Напевно, бар. Ну, я так думаю, що це якесь таке слово. Сливовий бар? Так, для мене це сливовий бар. Тут так, тут це якраз сливочка така, така кисловата, я би сказала. А мені ут, чути? Ут є, димок. Але саме оцей холодний такий удовий. Ну, але холодний не стерильний. І не той такий медичний. Не цей медичний. Це конюшений такий. Ага, навозний ти маєш на увазі? Ух ти! Бачиш, а для мене це приємно. Я чую шкіру. Хоч ти мене прибий, тут є шкіра. Так, да, шкіра там на те схожа. Угу. Але гарний, ти знаєш, мені цей сподобався. На початку була слива, вже я її не чую. Вона була кисла слива для мене. Так, от дивись, ноти слива, акорд рому, кардамон, чорний перець, шафран, тютюн, шкіра, гваяк, чорнобривці, лабдамон, толу бальзам, касторіум. Цівета, амбра. Ну, вона за тваринність. Так. Ну, а ти знаєш, він не самий тваринний, який був серед них. Ну, погоджуся. Правда? Він такий, я би не сказала, що по кількості нот тваринний. Але індоліс тут така є. Оце цівета, пану, що дає. Ну, так, є така чуть-чуть вонюченка, я кажу. Але вона така... На грані. Вона гарна. Знаєш, вона така додає тут все-таки такого ізюму тому парфюму. Мені сподобався. Він от небезпечний, мені, але до речі, він... мені перші ноти не сподобалися. Мені дуже кисла, така, проста слива. Неприємна. Вона якась проста дуже була. І з тим кардамоном. Кардамон теж кислинку має таку цікаву. Взагалі мені дуже кардамон подобається нота. Я така сильно мудра, я собі колись то купила сухий кардамон в пакетику, і тепер я спеціаліст. Можу тобі витягнути ще для порівняння. А ти нюхаєш його час від часу? Він мені так подобається запах. Такий цікавий, так? Специфічний запах у кардамону. Аромат цікавий. Мені сподобався. Мені тут і перець якийсь чується. Та він тут є? Є, так? Заявлений, так. Ага. Ну, слава Богу, що слива пішла, бо слива буває значно краще в ароматах зустрічається. Це якась така не дуже. Якась така дуже проста і кисла, недоспівша. Останній аромат. На жаль, якийсь маємо взяти ще папірчик. Так, бери. Так, беру блотер. А я його не сказала, як він називається. Не сказала. Мама дорогая. Ready for. Ready for Michael Boots, напевно. Почекай, а де Linden Dreams? Ще ж має бути. Ти ж витягувала, пробувала. Це, напевно, другий коробочці десь був, Таня. Я піду шукати, може там на столі лишили. Давай ми про це розповімо. Так, це для мене також про травність, про якусь тютюновий лист, про траву, реально про якусь траву. Мені листя, скоріше, дерево розтерті в руках. Так, але така вже, знаєш, не деревина, а листя якесь цікаве. Не просто якась, ну, якийсь бузок або ще щось, або якась трава. Ні, від якогось запашного дерева. Я часом люблю зірвати якісь листочки, розтерти і понюхати. Ефірність та якась там є, оця така ефірність, всякі маселка. Ну, це і теж є в ньому щось таке тваринне. Є, там оця база така тварина в кожного аромата. Чи більше, чи менше. Але це, напевно, фірмова їхня нота. Чи чуєш ти тут мигдаль? Ні. 100% ні. А фіалку? Фіалка, оце може бути така солонуватість, в принципі. А ні, фіалковий листок дає таку солонуватість і свіжість, таку, яку гірковість.
Але фіалку я не чую. Тут є мигдаль, гальбанум, спеції, полин, фіалка, полин, ветивер, рожедерове дерево і мускуси. От полин дійсно, гіркота така є полинна. Чуєш таку гіркоту полинну, що ми от подумали, що якась трава на старті цікава. Такий він дійсно, полин тепер чую. Абсентик. Ну, абсентик, може і так, я не дуже сильно по абсентиках. Ну, от саме от пам'ятаю ту траву таку світло-сірувато-зеленого кольору. Тут, я пам'ятаю її запах, який нагрітий на сонці, і вона пахне дуже сильно. Коли нагрілась на сонці, можливо, ввечері, да, коли вже не так жарко, починають трави віддавати свої аромати. Так. Сухий такий аромат. Так, правда? Сухий от аромат, так. І він дійсно природній. Він природній. Ну, шкірка там все рівно на початку відчувалася. Але такий, що можна на собі носити. Так, можна. Він такий, знаєш, медитативно розслабляючий. Так. Аромат релакс. Ой. Так, знайшли ще один аромат. Такий аромат, про який ми начулися вже. Так. Багато дівчат вже його послухали. Всім він переважно сподобався. І деякі навіть, по-моєму, купили собі флакони тих парфюму. Називається він Linden Dreams. Линкові мрії або сни. Так? Dreams це як? Сни? Так. Наносимо. Наносимо аромат. На що наносимо? Так. Цікаво. Ох. Дійсно відчувається липа. Мильце якесь тут чую, навіть квіткове, пудру, таку пильцовість, я би сказала, але я не чую тут солодкості і медовості, я не чую солодкості. Або тут цвіту немає, це напевно листя. Я щось думала, що це про квіт, мені більше все-таки хотілося б більше цвітіння. А може це то квіт, який тільки виліз, не жовтий, так, ще не встиг без бджілок, без бджілок. Бо тут я не чую меду, не чую тої солодкості. Я не знаю, дівчата, може ви знаєте, коли проходиш повз липу, під нею, така велика розкидиста липа, коли вона квітне і літає купа бджіл, вона пахне просто... А це свіжіше, духмяно. Це юна липка, яка от тільки випустила. Ну хіба що можливо. Ну я от не знаю, як пахне просто липа з листям. Ніколи? Я от не знаю. Листя не розтирала? Липових ні. Але пахне це класно. Дуже це свіжо пахне. Ну чекай, пошукаємо, що тут. Свіжо і така цікава. Відтінок, знаєш... А от липовий квіт, мед, деревина і мускуси. Може далі піде трохи солодкість медова і пудровість якась. Ну, тут просто немає тваринного меду. Тому він мені тут відчувається ще якийсь парфюм, колись я от чула 100% з липою. Тобто оцей компонент там був точно. Така пудрова квітковість. Своєрідна така, дуже цікава. Чи в Елізабет Арден 5 Авеню є відтінки цього аромату? Там липа точно є. От є таке специфічне. То, що я чула дуже колись. Гарний. Класна липа. І це дійсно моноаромат виходить для мене. Типа липа, але вона для мене не медова, але написаний мед. Можливо, що при розкритті він буде більш теплим і солодким, загрітим сонцем. Може, взаємодіється шкіра, він більше видасть. Може. Але для мене це навіть, як кажу, пахне пудрою, якимось парфюмом липовим і милом. Чуть-чуть мильцем таким. Дуже красивим французьким милом, дорогим. Класний. Сподобався. Ох, стільки класних ароматів. І знаєш, от зараз, якби перенюхувати, це було б знову як вперше. Бо вони всі цікаві, в мене голова обертом. Але попробуй потім їх розрізнити, да? Попробуй їх розрізнити. От в чому справа. Відчувається, як червоною ниткою напрямок, ідея, концепція, правда, бренда. Тобто багато тваринних нот, тваринного звучання, тваринний мускус, там індольність якась. Ладан, димок, якісь трошки уди, чуть-чуть, там деревина. Ну, все дуже глибоко, красиво і цікаво. І мені здається, на кожен ніс
можна для себе щось там щось, да, щось полюбити. Навіть я не люблю особливо тваринного звичання, не особливо люблю шкіру, але тим не менше пару ароматів мені дуже сподобалося. Хоча в тому липовому цвіті нічого немає, в липових тих снах. Тобто це не той липовий, який тобі би хотілося? Ні, навпаки, в ньому нема шкіряного нічого, він досить для мене приємний. Я ще кажу, оце якраз той аромат, що мені сподобався. Гарний аромат. Так, на цьому будемо закінчувати огляд бренду Michael Boots. Ми з Танею під враженнями. Зараз будемо ще трошки перенюхувати. Я попідписую для себе всі блотери, щоб забрати їх, можливо, з собою візьму. І ще трошки, може, щось там понюхаю. Бодай сьогодні ввечері вдома. На цьому буду закінчувати це відео. Побачимося з вами зовсім скоро. Скоро вас чекає багато різних українських брендів. Все, па-па!